Політична кар'єра не завадить меценатству. Про це на брифінгу заявила журналістка і громадська діячка Оксана Марченко, коментуючи свій вступ до опозиційної платформи «За життя». Уважно прочитала все, що вони декларують. І мені насправді здається, що це зараз ті кроки, які нагальні, які потрібно зробити, що можна змінити. І як зупинити це жахливе піке українське. Тому, розділяючи це, я зараз буду поки що посильно займатися там програмами. Залишається і благодійність, і вся діяльність.